Доброго ранку. Сьогодні понеділок, 23 грудня, 7:30. Служба новин Суспільного мовника «Його Поділля» розпочинає інформаційний день та інформаційний тиждень. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дорожньо-транспортна пригода сталася вночі в Хмельницькому. За словами старшого інспектора патрульної поліції в області Людмили Чернилевської, загиблих і травмованих немає. Водій був на підпитку. За ніч в обласному центрі поліцейські виявили 6 нетверезих за кермом. На службу 102 надійшло 67 викликів. Більшість з них, каже інспекторка поліції, скарги на порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 54 випадки. Це порушення правил проїзду перехресть, невиконання вимог дорожніх знаків, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки і неувімкнені показчики повороту під час зміни руху. Четверо дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. Це 3 хлопчики та дівчинка. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 100 грамів, найменша – 2 кілограми 660 грамів. Близько 60% – такою була явка виборців на місцевих виборах в 4 об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини. Про це розповів голова обласного осередку Комітету виборців України Юрій Ануфрів. За його словами, явка на місцевих виборах, як показує практика, завжди більша, аніж на парламентських чи президентських. Тому вибори 22 грудня не стали винятком. Порушень виборчого законодавства в день виборів зафіксовано не було, додає Юрій Ануфрів. Нагадаємо, вчора, 22 грудня, відбулися перші місцеві вибори в 4 новостворених ОТГ Хмельниччини – Сахновецький Старокостянтинівського району, Заслучненський Красилівського, Плесенський Шепетівського та Сахновецький Зяславського районів. Мешканці цих громад вчора вперше обирали голів та депутатів місцевих рад. 68% виборців проголосувало вчора на виборах голови та депутатів сільської ради Сахновецької ОТГ, першої територіальної об'єднаної громади, створеної в Старокостянтинівському районі. Як голосували жителі громади і чого очікують від виборів, розповість Неля Шпулак. Її сюжет ви побачите о 8-й годині. Нагадаю, вчора, 22 грудня, на території Хмельниччини відбулися перші вибори в 4 ОТГ. Це Сахновецька ОТГ Ізяславського району, Сахновецька громада в Старокостянтинівському районі, Плесенська ОТГ на Шепетівщині, а також Заслучненська в Красилівському районі. Наразі на території Хмельниччини 51 ОТГ. На дільницях краю під час вчорашніх виборів надзвичайних подій зафіксовано не було. Заяви про порушення виборчих прав до співробітників поліції не надходили. Про це повідомила Суспільному начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Загалом забезпечували порядок на виборчих дільницях 4 ОТГ області 147 працівників поліції. На цьому наш випуск завершено. Я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.